будівництво. В поточному році реалізується 29 проєктів, 6 з яких фінансується за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Інші – за рахунок різноманітних субвенцій з державного бюджету, а також співфінансування з обласного та відповідно місцевого бюджету. Що стосується проєктів ДФРР, за рахунок коштів поточного року на території області реалізується 7 таких проєктів. Загальна сума виділеного на область фінансування складає 118,8 мільйонів гривень, з яких наразі отримано 58,1 мільйон гривень. Касові видатки станом на 26 липня складають 35,1 мільйон гривень. Актами виконаних робіт закрито 19,7 мільйонів гривень.